Вітаю, друзі! В розрізі цей пляцок виглядає так красиво, що навіть шкода їсти. Але лише перші 3 секунди. Бо він поєднує усе, за що так люблять галицьку випічку – ніжність, багатошаровість і гармонійний баланс смаків. 3 м'які пісочні коржі на сметані і жовтках, чорносмородиновий джем, що додає легкої ягідної кислинки, і пухкий білковий шар із маком та горіхами. Усе в коржах печеться легко і просто, разом, тому не створить вам проблем при приготуванні. Це безпрограшне поєднання, добре знайоме із домашніх святкових столів заходу України. Але сьогодні приготуємо пляцок із цікавими, сучасними нюансами, тож до роботи. Для дуже ніжного тіста у миску викладіть 6 яєчних жовтків. У мене яйця середнього розміру. Досипте до них 230 грамів цукру. І починайте збивати спочатку на нижчих, а потім на вищих обертах міксера до світлої пишної маси. При цьому увесь цукор, звичайно, не розчиниться. Долийте 180 грамів сметани жирністю 20% і 150 грамів розтопленого і охолодженого вершкового масла. Перемішайте на низьких обертах міксера до однорідності. Для сухої суміші у миску просійте 320 грамів борошна. Докладіть 3/4 стандартної пачки розпушувача, розрахованої на 500 грамів борошна. У мене пачка важила 10 грамів, тому я додала 8 грамів розпушувача. У вас вага розпушувача може бути іншою. Частинами докладіть суху суміш у жовткову і перемішайте на низьких обертах міксера до однорідності. На цьому етапі уже не потрібно нічого інтенсивно збивати чи довго перемішувати. Тісто вийде дуже ніжним і навіть буде важко сповзати з лопатки. Розділіть його на 3 умовно рівні частини. Випікати коржі ми будемо у формі розміром 18 на 28 см. Застеліть дно форми якісним пергаментом. Висота бортиків повинна бути не нижче 4 см. Найзручніше рівномірно викласти тісто у форму, відразу і зважуючи його. На один корж нам потрібно відважити приблизно 330 грамів тіста. Ложкою рівномірно розмастіть тісто по усій площі форми. Старайтесь, щоб товщина тіста була більш-менш однаковою усюди. І хоч шар тіста виходить достатньо тонким, в процесі випікання він гарненько підросте. Друзі, нагадую вам про мої 2 томи із смачними галицькими пляцками. Ці книги – результат багатьох років роботи на кухні, сотень випробуваних рецептів і любові до кожного пляцка. Вони красиві, з якісними фото, зручною подачею матеріалу і міцною обкладинкою. В кожній книзі по 50 детально описаних рецептів. Рецепти в 2 книгах не повторюються. Для замовлення пишіть мені на Viber. Далі нам потрібно буде джем чи варення найкраще із чорної смородини. Оскільки тісто у нас дуже ніжне, то найкращий вихід – трохи підігріти джем, щоб він став рідшим, помістити у кулінарний мішок і зрізати кінчик невеликого діаметру. А потім смужками рівномірно витиснути зверху на тісто і ложкою легенько розмастити таким чином, щоб воно не перемішувалося із тістом. Загальна вага джему – 500 грамів, тому на один корж піде приблизно 160-170 грамів. І лише після цього починайте готувати білкову піну. Для неї у чашу для збивання викладь 6 яєчних білків, які у нас залишились. І нехай далі трішки попрацює техніка. Збивайте на середніх обертах міксера до так званої пивної піни. Далі, не припиняючи збивання, поступово порціями всипте 170 грамів цукру. Після того підвищіть швидкість до максимальної і збивайте ще приблизно 5 хвилин, аж поки увесь цукор не розчиниться, а піна стане щільною та пишною. Всипте 100 грамів кукурудзяного крохмалю, 20 грамів сухого немеленого маку і на найнижчих обертах міксера перемішайте усе лише до однорідності. Маса виходить дуже стабільною і достатньо густою. Вона навіть не сповзає з лопатки. Цю масу теж розділіть на 3 умовно рівні частини. Рівномірно розкладіть одну частину на варення і гарненько розрівняйте по усій площі. Зверху щедро посипте грубо посіченими волоськими горіхами. На один корж у мене пішла 1/3 склянки горіхів. Усе, в духовку його.
Випікайте на середньому рівні духовки в режимі верх-низ без конвекції за температури 175 градусів Цельсія приблизно 25-30 хвилин до готовності, але завжди орієнтуйтесь на особливості своєї духовки. Нам важливо добре допекти цей корж. Білкова пінка повинна зарум'янитись і підсохнути. При натисканні на неї пальцем вона повинна хрускотіти і ламатись. Аналогічно спечіть ще 2 таких коржі. Поки печеться перший корж, тримайте білкову масу в холодильнику. Для крему у чашу для збивання викладіть 250 грамів вершкового масла. У мене масло з жирністю 82%. І нехай далі трішки попрацює техніка. Збивайте на середніх обертах міксера приблизно 7 хвилин. У нас повинна утворитись світла пишна маса. І лише після цього на низьких обертах міксера по столовій ложці починайте докладати 370 грамів вареного згущеного молока. Це стандартна вага маленької баночки. Згущене молоко теж повинно бути кімнатної температури. Наприкінці докладіть 20 грамів смачного какао і перемішайте усе до однорідності. Крем виходить одночасно пишним, ніжним і добре тримає форму. Розділіть його на 2 умовно рівні частини. У кулінарну рамку з високими бортиками на підложку викладіть 1 корж пінкою уверх. На нього рівномірно розкладіть половину крему і гарненько розрівняйте. Тут нам потрібно брати крем саме такого типу, щоб білкова піна залишилась хрумкою і не розм'якла від іншого крему. Зверху викладіть другий корж теж піною вверх і злегка притисніть його до крему. На нього другу частину крему і нарешті третій корж теж піною вверх. Цей красивий верх з горіхами відразу виступатиме оригінальною прикрасою пляцка і додатково ми не будемо нічим його прикрашати зверху. Тому відразу оберіть для верху пляцка найкрасивіший із 3 коржів. Усе. Не забудьте накрити форму з пляцком харчовою плівкою і помістити у холодильник на 8 годин для стабілізації. А також своєю щедрою рукою поставити мені вподобайку і написати гарний коментар, як і я щедро ділюся з вами своїми знаннями і уміннями. А ось і наш красень. Вага нашого богатиря 2 кілограми і майже 600 грамів. Висота 7,5 сантиметрів. Ну що, глянемо, чи добре наш пляцок нарізається і чи красивий на зрізі. Що тут сказати? Це справжнісінька краса і смакота. Пляцок виходить дуже ніжним, і при цьому шматочки добре тримають форму. Ніжні, жовткові, пісочні коржі добре гармоніюють з кислинкою чорної смородини і білковою піною та горіхами. Правильно підібраний крем дозволяє піні довго залишатися хрумкою і тримати свій об'єм. Особливою родзинкою цього пляцка є оригінальний та апетитний верх. Такий пляцок гарантовано стане окрасою вашого святкового столу. Це дуже, дуже смачно. Готуйте і смакуйте, бо ми того варті.